Вітаю, шановні глядачі. В рамках робочого візиту на Закарпатті перебуває народний депутат України Валерій Черняков, уповноважений в Закарпатській області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про роботу українського парламенту нового скликання за останні півроку у розмові з гостем програми «Слово депутата». Пане Валерію, доброго дня. Ви удруге в нашій студії. І, власне, я підрахувала, що минуло уже півроку вашої діяльності у новій Верховній Раді України. На вашу думку, робота є складною, дуже складною для вас, чи, можливо, вона є звичною, як з огляду за попередній період? На початку хотів би привітати всіх жителів Закарпаття з Великодніми святами, які пройшли, а також українським Днем Матері, який святкують наші жінки. В Верховній Раді, як вам сказати, ви повинні зрозуміти, що Верховна Рада вже не та, що була того скликання. Так, там важко працювати, але вже нема того, що було раніше, коли 40 депутатів, піаністів приймали закони, нажимали за всіх інших депутатів, голосували за їхніми картками. Таким чином були прийняті пенсійна реформа, податковий кодекс і багато інших законів, які зараз вкинули нашу Україну в економічну кризу. Зараз ми практично заставили їх ходити на роботу. Ви зараз навіть бачите по картинці в Верховній Раді, що зал практично заповнений. Ну, зрозуміло, що не завжди вони збирають свою більшість. Вони завжди говорять, що їх є більшість разом з комуністами, вони нараховують 244 голоса, там, як це колись вони робили на Банковій. Але насправді, коли діло доходить до голосування персонально, вони голосів немає. Тому бувають моменти, що вони акумулюють раз десь в тиждень, звозять всіх своїх депутатів, які відпочивають на Канарах, на Мальдівах. Вони чартерами прилітають, голосують, як це було останній раз, і знову парламент стоїть без роботи. Тобто складно працювати? Складно. В чому суть протистояння опозиційних фракцій у Верховній Раді? Так, коротко. Суть протистояння в тому, що ми вимагаємо, щоб працювали згідно Конституції, законів України. Щоб депутати голосували особисто. Щоб не порушили регламент. От ви бачили приклад, коли взяла більшість, так звана більшість, зірвалася з сесії і побігла на Банкову проводити свій черговий шабаш, який чомусь нам більше нагадував ГКЧП 91-го року, коли, пам'ятаєте, за трибуною сиділи Янаєв, кого руки трусилися, так само зараз виглядав Рибак. Тільки незрозуміло, сидів і Рибак, і Симоненко в президії, і Єфремов. Такого не робиться в Верховній Раді і на таких засіданнях. Одна тема їхня була тоді, не тому, що вони пішли казати, що ми їм мішаємо приймати закони, а тому, що було одне єдине питання. Вони просто роздербанили 8 мільярдів гривень, розділили між своїми структурами, між своїми підприємствами, проголосували частину законів, які лобіювали їхні інтереси. Але вони мотивували тим, що вони додають, щоб приймати євроінтеграційні закони. Насправді, не один закон євроінтеграційний не був прийнятий на тому засіданні. І тому ми вважаємо, що саме така позиція – це є, трохи можна сказати так, по-бандитськи їхня позиція. І прийде час, що всі ті люди, які проводили такі засідання поза законом України, будуть покарані згідно чинного законодавства. Тобто ви вважаєте, що у Верховній Раді її роботі має місце порушення основного закону, так, зокрема в частині вищого законодавчого органу. Так. І тому оці питання навколо всього всі точаться. Так. Ну, зокрема, якісь кроки вже зроблені. Ми знаємо, що і затверджені оці закони, які поза межами вулиці Грушевського прийняті, якісь кроки далі будуть робитися. Ну, закон чітко там пише, що засідання в регламенті пише, засідання проводиться в Верховній Раді по вулиці Грушевського 5 під куполом. Інше, там можуть винятки, коли може проводитися в іншому місці, але для це там теж описано. Це має бути надзвичайний стан, війна, наприклад. Буде далі якісь дії впроваджуватися? Ну, я думаю, що просто вони зрозуміли, що вони зробили дурницю. Чесно кажучи, вони це транслювали в прямому ефірі. Вони об'являли по 244 депутата. Але була картинка, і з цієї картинки ми перерахували всіх депутатів, які там були присутні. Їх було 182 чоловіка. Розумієте, це вони самі собі зробили, як говориться, таку підніжку. Тому прийде час, вони за це будуть відповідати, і буде відповідати Рибак, який підписав ті закони, буде відповідати і Янукович, який там ж підписав. Зараз Верховна Рада працює у звичному режимі вже? Чи так, як? Наразі працює у звичному режимі, вони протягують саме зараз такі рішення, які їм потрібно. Ви знаєте, що вони провели закон про векселя, це те, що було колись в 90-х роках. Це буде такий варіант, що треба повернути кошти підприємству ПДВ, їм видавати векселя. І казати, коштів немає. І коли людина збирає до кінця року багато векселів, прийдуть собі такі братки з Донецька, які за 20% ті векселя викуплять в нього, заставлять продати.
Потім вони їх поїдуть в Київ і зроблять, і візьмуть за них 100%. Тобто є таке побоювання? Так, воно вже такий закон проголосували. Це лобіювало його партія регіонів з комуністами. Пане Валерію, які закони зареєстровано в Верховній Раді, розроблені Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Ну, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвало дуже багато законів, порядка 100. Ось потрібно є декілька, дуже багато законів. Є тільки одна проблема в тому, що закони реєструються, мені так виглядає, що депутатська діяльність зводиться до нуля. Ми можемо писати проекти законів, проекти постанов, їх просто не вносять на розгляд сесії. І той закон може 5 років лежати, 6 років лежати, поки його винесуть. От собі сидить Рибак в парламенті там разом з Єфремом і рішає, які закони виносити перед один, які не виносити. Їхні закони вони зразу виносять, наші закони не виносять. Нас... Зокрема, проголосовано кілька законопроєктів, де переважна більшість голосувала, тобто і усі фракції, які є у парламенті. Точка дотику яка у тому в тих питаннях? Точка дотику є тільки одна – це євроінтеграція. Єдина фракція, яка не голосує – це комуністи. Вони, звісно, не хочуть мати нічого спільного з Європейським Союзом, вони працюють на Росію. Єдині законопроекти по євроінтеграції практично голосуються 4 фракціями. Тобто ви постійно будете підтримувати курс євроінтеграції, усі законопроекти? Так. Чому не вистачило голосів двічі проголосувати відміну пенсійної реформи? Дуже болюче питання. Це, знаєте, таке дуже цікаве питання. Як в кулуарах говорять, спочатку це питання поставили комуністи. Але це були домовленості з партії регіонів, тому що комуністи, пам'ятаєте, перед пенсійною реформою тиждень взагалі не голосували, ігнорували, взагалі не голосували, не брали участь. Тим самим порушує регламент Верховної Ради, тому що мають бути голоси або за, або проти, або утрималися. Після того, як їм віддали посаду заступника міністра Мінздоху, як називається Міністерство зборів і доходів, який відповідати буде за митницю, комуністи почали голосувати зразу. Так як один оригінал сказав в кулуарах, що партія комуністам дуже дорого обходиться, я маю для партії регіонів. Але вони поставили вимогу поставити на голосування їх проєкт про пенсійну реформу, щоб показати виборцям, як вони насправді борються. Ну, дуже багато депутатів виступало, мажоритарщики, які казали, ми не будемо голосувати, бо це проєкт від комуністів. А ми проголосуємо за опозиційний Денісовий проєкт. В результаті тою пенсійну реформу завалили. Вони добре це знали, депутати мажоритарщики, що за проект Денісової не будуть голосувати комуністи. Ну, це була така гра просто. Ну, я думаю, регіони все це прорахували. Ну, як ви знаєте... Ті, хто обіцяли, що будуть голосувати? Так, так. Ну, як я так моніторив, дивився, голосували депутати із Закарпаття, то депутати від партії регіонів не один не проголосував. Частина з них просто витягнула карточки, мотивуючи тим, що їх не було в залі. Хоча я бачу, як вони сиділи, і навіть можна, навіть є на камеру, як вони витягували ці карточки. Це все фіксували. Тому що вони потім прийдуть своїх виборців і будуть говорити, ну я випадково вийшов. Я думаю, коли таке стоїть болюче питання, не вистачало 6 голосів, але ніхто нікуди не виходить. Просто витягли картки, мотивуючи тим, що їх не було. Я аналізувала кількість запитів, які поступає у Верховну Раду України, загалом, чи не найбільше від депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», загалом по частині Закарпаття. От ви уповноважені, які маємо питання, що турбує людей? Були в нас депутатські звернення, були запити. Ви розумієте, навіть частина запитів зараз лежить на розгляді в Верховній Раді, тому що згідно закону запити має зачитати голова Верховної Ради в п'ятницю в півгодини часу. Тобто, хто встиг попасти в той час, ті запити вже відправляються для роботи. Інші чекають наступної п'ятниці. Ну, в зв'язку з тим, що в нас за цей період тільки 2 рази так запити були, можна було зачитати, то частина запитів моїх ще навіть там лежить, ще не зачитано. Вони чекають на свою чергу. Так, вони чекають на свою чергу. Деякі були запити, де по деяких вже відповіді є, по більшості і немає відповідів. От, наприклад, ми зверталися по вашій закарпатській телерадіокомпанії, ось прийшла відповідь від Курдіновича, голови Держтелерадіокомпанії. Що вони написали? Нема грошей і все. Сказали, що буде розглядатися бюджет, що, можливо, буде підготовка законопроекту про внесення змін до бюджету на 2013 рік буде. І також просять, щоб ми підтримали це питання. Ну, зрозуміло, що там буде стояти питання чітко по телерадіокомпаніях про збільшення. Зрозуміло, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» це підтримує. Але якщо вони будуть в той пакет ховати ще, наприклад, такі як збільшення витрат на президента України, там, на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, ну, ми не будемо тоді за такі питання голосувати. Ви знаєте, навіть недавно ми були на акціях і в Черкасах була «Вставай Україна», оприлюднила таку інформацію, що, наприклад, як перерозподілялися бюджетні кошти.
Ось, наприклад, навели приклад, що на один кілометр доріг Донецької області було виділено 1 мільйон 800 тисяч гривень на один кілометр на ремонт. В той час, коли на один кілометр в Черкаській області було виділено 73 тисячі. Ну, це можете зрозуміти, які кошти йдуть туди, на Донецьку область, і які йдуть на інші області. Це центральна Україна, а на західній ще менше виділяють. Ще менше. Ви бачите, наші які дороги, як казав один з депутатів, про тих 2% до Азарова, що ми от їздимо і зараз попадаємо в тих 2% ваших доріг, в ті ями. Ну, там така сама ситуація і по медицині. Ми розуміємо, що це просто-напросто кошти направляють цілеспрямовано в Донецьку область, щоб потім було легше вкрасти на одному місці. Все ж таки, з якими проблемами Закарпатці зверталися до вас із тих питань? Ну, зверталися, наприклад, зверталися мешканці Хуста по реконструкції парку. Вже відповідь прийшла, де міська рада розписала, на що вона витратила кошти по реконструкції. Я думаю, що ми зараз це перенаправимо людям, які до нас зверталися, щоб вони це все прочитали і узагальнили, чи то правда, чи неправда. Також ми направили там тоді і в прокуратуру, щоб провірили, як ці кошти були правильно використані. Були звернення по заборгованості, наприклад, оплати КП «Ужгородэнергія». Ми направили, зараз там триває перевірка прокуратури Закарпатської області, ми будемо чекати, які нам пришлють пояснення. Відправляли також по порушенню трудового законодавства на Мукачівському комунальному підприємству «Мукачів водоканал». Наразі відповіді немає, хоча вже терміни проходять. Також були по земельних проблемах люди присилали, там теж на розгляд державної інспекції, наприклад, відправили на Закарпатської області. Ну, більшості стараються влада відписки давати. Я розумію, коли йде депутатський запит через Верховну Раду, тоді вже прокуратура генеральна бере на контроль, тоді воно якось трошки не за цим дивляться. Але розумієте, що просто не дають більше 2-3 запитів зареєструвати. А депутатів дуже багато і не дають. Видно, і проблем накопичилося однозначно. Скажіть, будь ласка, все ж таки, які дуже важливі закони, які зареєстровані, там, зокрема, з екологічних питань, ті, які курується вашою фракцією? Ну, з екологічних питань. От, ну, нас, так, з інших, зокрема. Ну, наприклад, ми зареєстрували закон про фінансування української мови як державної. Зареєструвала Ірина Фаріон і Андрій Ільєнко. Закон про вищу освіту. Це зареєстрував Тягнибок, Сич, Фаріон. Ну, і дуже багато законів, наприклад, закони про те, що ми повинні повертати капітали, які є в офшорах на Кіпрі. Ну, зрозуміло, що влада не ставить ці проекти взагалі на голосування. А коли порушуються процедури, скажімо, на голосування проєктів, якась реакція? Там, ну як вам сказати, вони це проводять просто на погоджувальній раді, а їх там більшість. І вони виносять порядок денний такі-то рішення. Ну, опозиція майже менше не може. Так, ми вимагаємо. Деколи вони йдуть на поступки. Вони деколи навіть виносять ті питання, значить, що вони не будуть проголосовані. Зрозуміло. Пане Валерію, задля Закарпаття якось зорганізовується депутат, скажімо, зокрема, якихось інтересів дуже важливих для розвитку галузей Закарпаття? З ким співпрацюєте? Ну, як вам сказати, депутати між собою закарпатські в Верховній Раді практично не спілкуються. Ну, я там спілкуюся, наприклад, з Валерієм Пацканом, там нормально спілкуємося. Зараз в нас створилася така міжфракційна група, яка називається «Карпатська група», де ми будемо працювати з депутатами Польщі, Словакії, які входять в єврорегіон Карпати. Ми мали вже зустріч з ними під Перемишлем. Ну, туди зустріч була трошки така, бо там з'їжджалися їх губернатори, і ми не могли так тісніше співпрацювати з послами Сейму Польського, які нас саме вони захотіли, щоб Україна туди входила в ту групу. Я думаю, що скоро буде ще одна зустріч, і ми тоді більш можемо буде знати, чим ми можемо бути корисні і чим корисний буде Євросоюз для того, щоб допомогти Карпатському краю. Тобто можна буде якісь гроші Євросоюзу залучати? Думаю, що там будуть програми якісь на розвиток, і думаю, парламентарі Євросоюзу нам будуть допомагати в цьому. Дуже важливе питання, оскільки воно на слуху з Верховної Ради, як такі модні ярлики нав'язують фашист. Потім питання шовінізму, сепаратизму, ксенофобії. Сьогодні це так публічно все звучить. Дайте оцінку, зокрема, отаким. Розумієте, деколи навіть доходить до абсурду, коли виступає, наприклад, член фракції «Свободи», виступає за відміну пенсійної реформи, регіони скандують фашисти. Ну, то виходить, що це ми фашисти? Це ми пенсійну реформу придумали, чи вони придумали? Вони самі собі противоречать, і люди ще все бачать. А ми взагалі то виступаємо проти ксенофобів, проти всякого сепаратизму, тим більше на Закарпатті, в нас єдина унітарна держава, такою воно має бути. Ми виступаємо, в нас є єдине, це одна держава, одна мова, одна церква. Так має бути.
Загалом питання в Закарпаття сепаратизму стоїть гостро, наприклад, або ж міжнаціональних відносин от спробують нав'язати Закарпаттю от таке протистояння, зокрема, з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прокоментуйте, будь ласка. Ну, розумієте, там дуже цікаве питання. От, нам стараються, можливо, перший раз в житті, що все ж таки українці Закарпаття відреагували, наприклад, що там проводили в Берегово акцію, що дуже збурило іншу сторону. Хоча простим мадярам воно не є, це болюче питання. Це все накручується з-за кордону. Ми бачимо реакцію євродепутата Беликовича, який там відкритий лист писав. Хоча ми добре знаємо, що таке партія Йобик, як вона діє на території своєї країни, то, повірте мені, ми ще відпочиваємо з тим всім. Зрозуміло, він відкрив свій офіс в Берегово, я дав офіційний запит на Службу безпеки України, щоб дали правову оцінку, чи має право євродепутат відкривати свій офіс на території іншої держави. Ми не виступаємо проти мадярського населення, завжди тут жили тісно, співпрацювали. Не ми перші починаємо, не ми заставляємо вчити їх українську мову. Вони хочуть заставити, щоб все Закарпаття говорило другою мадярською мовою. Ну так неможливо. Вони ж мають, ми їм все дали, свої школи, вони мають свої школи, вони мають свої атрибутики, вони святкують свої свята, вони розмовляють своєю мовою, але не треба заставляти говорити на другій мадярській мові в Міргірському районі, в Тячівському районі. Ну, це трошки неправильно робиться. Я розумію, що це спеціально загострюють відносини. Ну, можливо, на мадярах може скоро вибори будуть, можливо, це для того треба загострити таку ситуацію в Україні. Ми ж не говоримо про те, що українці, які живуть на території Мадярщини, яких просто асимілювали. Їх там практично не існує. А ми дуже толерантна держава, нормально живуть, нормально розвиваються. Я думаю, що це просто штучне питання, яке комусь дуже вигідно. З частиною, третьою частиною Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема, є відтворення національної пам'яті, відродження. Дуже актуально звучать сьогодні польсько-українські відносини, не тільки українсько-угорські в частині Закарпаття, а загалом волинська акція сьогодні. Так, якби трактується неправильно для держави Україна. Ні, там розумієте, навіть поляки самі в парламенті самі признають, що не потрібно цю тему піднімати. Розумієте, що там піднімаються певні є такі організації красовяки, які живуть в Вроцлаві. Вони так виглядають, що це йде штучно від Росії. Я думаю, що те саме і з мадярським питанням, це Росія стимулює такі рухи, щоб Україна починала сваритися з Європою, щоб підштовхнути то все. Ще коли Папа Римський сказав, Іван Павло II, що ці питання треба забути і порозумітися. Поляки висувають це питання 70 років Волинської трагедії. Ну, розумієте, вони дивляться на це дуже однобоко. То була війна. Тоді люди воювали, і з тої сторони були жертви, і з тої сторони жертви були. Україна дає можливість відкривати полякам свої меморіальні комплекси на Волині, наприклад. Вони нам дозволяють на Польщі. Отак воно мало би бути. Ми маємо про це просто пам'ятати, але не ворушити це все. Бо це не принесе нам ніякої користі для відносин України і Польщі. Це буде тільки на користь сусідньої держави Росії, яка би хотіла нас пересварити, щоб ми не могли вступити в Євросоюз. Пане Валерію, в нас залишилося буквально 2 хвилини до закінчення ефіру. Опозиційні фракції проводять акцію «Вставай Україну». Який результат і мета цієї акції? Ну, мета акції – це у нас більше, акція просто інформаційно підговориться акція. Ми об'їздили вже більшу половину України, я сам особисто був в 10 обласних центрах на цих акціях. Ми мобілізуємо людей, ми людям розказуємо правду, що робить режим Януковича. Щоб закликати, тому що ми не маємо можливості вийти на телебачення, так як всі інші провладні сили, яким кругом дають ефіри на всіх каналах. Тому ми стараємося піднімати людей так. Ми на всіх акціях людей закликаємо. Те, що ви почули, що ми тут виступили, щоб вони йшли до своїх знайомих, щоб студенти йшли в інститути, на роботах розказували людям, що робиться в Україні. Є результат? Результат є. Дуже багато людей приходять на акції. Дуже, я скажу, даже в Харкові до 10 тисяч було. Це було дуже так, ну, для мене здивоване, таке російськомовне місто. І дуже так багато людей прийшло. І відповідно ми закликаємо людей 18 травня приєднатися в Києві до загальної акції, яка буде в самому місті проводитися. Ну, зрозуміло, що регіони на той день, так є інформація, хочуть зробити робочим. І також звозять людей з інших областей під знамена партії регіонів. Ще будуть проводитися ті акції десь? Так, я думаю, що скоро акція буде проводитися в Донецьку, Дніпропетровську, в Сімферополі. Дуже буде цікаво поїхати туди. Пане Валерію, я дякую вам за відповіді, які ви надали нам в ефірі програми.
і успіхів вам надалі у роботі задля української держави. Дякую. А нашим глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися з народним депутатом України Валерієм Черняковим, уповноваженим Закарпатської області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Побачення.